силу набывать багаття, каб виконать, якщо не заповед свой, який он присягою затвердил батькам твоим, коли ж ты забудешь Господа Бога твоего, и пойдешь за богами іншими, и будешь служить им, и поклоняться им, так свершу вам сёння, что вы загинете. Як народи, які Господь винищає от обличчя вашого, так загинете и вы, за то, что не послухаете голосу Господа Бога вашего. Мы тут читаем про той час, когда Мощей, пророк Мощей, ему были сказаны эти слова, как он их повторил своему народу. И припомню, что Бог вывел их из египетского невольничества, из того страшного рабства, и Он увел их в пустыню, с той надеей, что они в коротком часе пойдут в обетованную землю, где будет мед и молоко, и все налепшее для народа. И Он сказал им, что вы повинны завсёды слухаться меня. Значит, и Он выказал это слово про умове, что израильский народ будет слухаться Его, те заповеди, які открывалися праз Мойсея, вони прийняли для себе, и их не порушали, а лишь жили поводі того, что там было сказано. И они повинны были класти полную надею на самого Бога, сподіватися на Його, що Він буде вести їх туди, куди Він хоче привести. И все будет добре для этого народа. И так не здарилося. И через некоторый час мы побачим, як это відбулося. Але подумавши над этим місцем, я подумав собі, так, це було накеровано ізраїльському народу. А ці слова так само дотичать кожного з нас. Кожного з нас. І навіть і у духовному значенні. Особливо верующий человек ведає, сколько он пришел. Бог, коли он входит в життя человека, он дает ему новую радость. Он очищает их, человека от всех грехов. И он дает новую надею. И он дает новую силу, как жить новым життям тут на земле. И нам дает обещание, что когда мы покинем эту землю, то мы увойдем в вечное життя, будем разом жить с Богом, с Иисусом Христом. Так, Бог так само вызволил нас из нашего египетского невольництва, из нашего рабства, поводі якого ми жили тільки грешним способом життя, значить, не такое життя, яке потрібне нам, і Бог уже дав нам свободу від такого життя. І Він визволив нас від такого рабства, від гріховного життя. І Він обіцяє, що буде доглядати нас і керувати нашим життям аж до кінця нашого життя. Ми повинні это пам'ятати. Мы видим, что это такая тенденция, навіть серед віруючих, это может быть и неверующих, а и серед віруючих. Коли все везде добре, то нам Бог часами не потрібен. Так? Мы молей там не так часто молимся, не так часто выказываем свои сподівання на Його. Это не выходит от нас. А коли мы попадаем в некую беду, нечто здарається з нами не так, коли ми покутаємо, ці там фізичні боль які надходять, ці там страта некая, може ми стратили працю, вже немає де здоров'я достати, коли ми, може, ніхто помирає в нашій сім'ї. Ось у такі моменти наша тенденція звертатися до Бога. Просить Його допомоги, щоб Він допомог у нашій тяжкості, у нашому переживанні. Ми
живем в Канаде, нам вельми добро живется там. И это такая спокуса, что Бог нам не потрібний. І многі люди так живуть. Бог їм не потрібний. І до його не звертаються. Але дойся, що то саме тут, у Білорусі, так само. Часами люди думають більше про те, що вони хочуть там заробити собі некий капітал, некие гроші, побудувати собі такі хороші доми, стати багатими. І навіть я часто, коли ми їдемо так, і ніхто там проситься під'їсти кудись, я одного разу, пам'ятаю, ми підняли одного чоловіка, і, пошли тут говорити, це було у Білорусі, і, наша розмова перейшла на духовну тему, і ми загорнули це питання, ми запиталися, чи він кудись ходить, і він думає про Бога. Бога я віру. А ті виходите кудись на божество. Знаєте, у мене стільки праці, що я не можу, просто не хватить часу. А справа в тим, що буде після того, коли ти помреш, Бог прийде до тебе і скаже, все в порядку, значить, я розумію, ти був такий зайнятий, що не мав часу для мене. Нет, так не может быть. Так не может быть. Мы живем на этом свете для того, как мы шукали Бога. Вот это мета нашего життя, как мы шукали Бога. И я вельми вдячний, у нашей краине есть такой день, это называется День подяки. Это национальный такой, выходный день. Мы можем не ходить на працу, и мы, как верующие люди, мы збираемся с семьями, с приятелями, знакомыми и святкуем этот день. И это пригадывает нам про тот час, что Бог дає усі эти добрословения, и физичные, и духовные, и Он кормить нас, мы маем досить всего, что нам потрібно, їжі, ми маємо досить для того, щоб ми могли жити, заробок і так далі. І за це ми повинні дякувати Йому. А найбільше нам треба дякувати Йому за те, що Він дає нам вічне життя і велику радість, духовную радость в наших сердцах, но ее наполняет. И мы, как христианская семья, мы так и робим. Когда мы збираемся, так, там есть наши столы полные, и больше, чем мы можем наестися. Мы вдячны Ему за это, але мы дякуем Ему за то, что мы можем иметь этот дар збавления от Его. И так мы повинны робить. І ми вдячні Богу за те, що Він дає нам можливість жити в спокійній країні. Що тут старається в цьому світі тепер? То війна, то одна війна, то друга війна. Війни усюди, завсюди бувають. І наша Білорусь це вельми добре знає. І тепер ми у спокійний час. І за це ми повинні дякувати Богу. А ізраїльський народ, йому було сказано, що не так повинні робити, але так не завжди отрималося. Особливо ми це бачимо в очах пророка Єремії. Я хотів би прочитати кілька місць, де якраз об этом і говориться. Ось, наприклад, у 3 розділі книги пророка Єремії ми читаємо ось такі слова. Але справді, як жонка віроломна здраджає щавру своєму, так віроломно учинили со мною ви, домі Ізраїлів, каже Господь. Голос чуйте на вишинях і скрушливий плач синов Ізраїля по тим, що вони скривили дорогу свою, забили Господа Бога свого. І далі у 5 разделе эта думка протягивается, где мы читаем такие слова.
І вони зманили на Господа і сказали, нема Його, і біда не прийде на нас, і ми не бачимо ні меша, ні голоду, і пророки зробляться вітром, і слова Господня у їх нема. Над ними самі нехай гэта буде. Тому так каже Господь Бог Савов. За то, що ви кажете такі слова, ось я зроблю слово моє у вуснах твоїх огнем, а гэтый народ дровами, і гэтый огонь жарев їх. Ось я приведу на вас, дом Ізраїлів, народ здалеку, каже Господь, народ моцний, народ старожитний, народ, мови якого ти не ведаєш і не будеш розуміти, що він говорить. І ми ведаємо з історії Старого Заповіту в ті часи, що вавилонський народ надійшов і стільки біди наробив супроть израильского народа и разбил этот народ. И некоторые части Вавилония взяли до себе и рассеялись, так как было сказано про израильский народ, коли он не слухався его. И ще далі мы читаем такие слова. И коли вы скажете, за что Господь Бог наш робит так все это, так отказывай. Бо ви покинули мене і служили чужим богам у землі своєї, так будете служити чужим у землі не вашої. Далі ми читаємо ще. «Мене ви не боїтеся, каже Господь, перед мною не тремтите. Я поклав песок, границею морю вечною, межою, якою не піройте. И хоть хвали его имкнутся, але переодолеть не могут, хоть яны бушуют, але переступить сие не могут. А у народу это сребра буянная и мятежная, яны отступили и пошли, и не сказали у сердце своим, «Боимся Господа Бога нашего, який дає нам дощ ранній и поздний, у свой час, заховывая нам сямицы, назначенные на жниво, беззаконства наши отвернули это, и грехи ваши отдалили от вас. Это доброе». Бог, жадая и жадал налевшие для израильского народа, але яны его не слухалися, яны не шли егоними шляхами, і з тієї причини яны моцно покутували. І навіть тое перше покоління їх, яно Бога не слухалося, і як ми віруємо, 40 років яны вандровали там у пустельні, не ведаючи, куди йти. І Бог сказав, що за те, що яны не слухались його, то тое покоління у обетованную землю не пойдут и не пошли. Только не, там, як пам'ятаєте, некоторые міряють цю можливість. Але тое, що Бог жадає, найлепше ми знаходимо у записані слова були навіть пророком Єремії, де ми бачимо, як він каже, это у 29 разделе слово, и это слово относится до израильского народа. Вот только я ведаю намеры, які маю про вас, каже Господь, намеры на добро, а не на лихо, щоб дать вам будущую и надею, и воскликните мне, и пойдете, и помолитесь мне, и я почую вас. И пошукайте меня, и знойдете, коли пошукайте меня всем сердцем вашим. И буду я знойдений вами, каже Господь, и верну вас в полону, и зберу вас с усіх народов, с усіх містинов, куди я вигнав вас, каже Господь, и верну вас у тое место, отколь переселив вас. Ми пам'ятаємо так само в історії
старозаповедного израильского народа, что часто это народы вернулися, юдеи вернулися в Иерусалим и перебудовали, а и снова это повторилось в истории. И мы сами ведаем, что многие с еврейского народа попали сюда, в Беларусь, в Польшу, в Европу. И як моцно вони попокутували подчас опошньої війни. Це все відомо нам. Чому? Тому що народ покинув Бога і не шукав Його, як було сказано йому. І як це все було дадено як приклад для нас, вірників, для нас, хто вірить у Ісуса Христа, хто стався послідовником Христа. Це все було дадено нам. Справа в тим, що люди часто гордятся тим, що вони володують такою мудростю, такими, можна сказати, хитриками можна, такою моцею, що все це вони здобули для себе. Це їхня праця. Это только эти от них, они такие мудрые, такие разумные и так далее. А тут Бог и каже израильскому народу, и Он это каже каждому из нас, как мы так не думали. Вот так сказано, это будет в 17 верше. Как ты не сказал в сердце твоим, так, моя сила и моц моей руки придбали мне багаття гетая. Ой, як чоловік любить гоноритися своїми здольностями, своєю мудростю. Але Бог каже, що це не тебе залежить. Не тебе залежить. Бог дає нам силу набувати багаття, і Він дає нам силу робити те, що треба, щоб ми заробок отримували. Все це йде від Господа. І наше життя висить на нитці так. І коли Бог хоче, Він може порвати цю нитку, і наше життя кончається. Особливо, коли чоловік хворіє, він приходить за цією висновою. А коли він здоровий, все добре, про це мало думає. І тут все було дадено як приклад не тільки для ізраїльського народу, а для кожного з нас. Кожного з нас. І ми пам'ятаємо, що Він дає нам силу заробляти заробок. Щоб ми не казали, що це моя сила, це моя здольність, це моя мудрость придбали мені все це багаття. Ні, це Бог дає нам. Тут для меня пришла одна такая думка. Коли Бог дає нам таку можливість заробляти заробок. Ми працюємо, і ми за це заробляємо, то це значить, що це частково наша праця укладена туди. Це наш час укладений туди. Так? І ось коли час приходить, допомагати, скажем, місцевій церкві. Коли ми віддаємо некую частку свого заробка, щоб підтримати місцеву церкву, ми віддаємо частку самого себе, так? Самого себе. Бо я вклав в цю працю. І Бог дав мені мудрість, Бог дав мені силу, моц, щоб я мог цим і займатися. І ось я приношу мой дар для Його. Бо це частка моей души, моей працы, все, что я робил. Вот чому это важно, щоб ми не тільки для себе заробляли, а так само ділилися з тими, які мають потребу у нашій допомозі, з бідними ділитися, з тими, що мають ніяку нестачу, чи буде це у фізичних, чи в духовних потребах. І тут приходить такий цікавий принцип, так само це ми можемо взяти з природи.
Апостол Павел якраз закрунув це питання. Він написав у послании до Галатов такие слова. Мы, думаю, это слово ведаем. В белорусском перекладе звучит так. Не ошукайтеся, с Бога не посмеешься. Бо что посеет человек, то и пожне. Бо той, кто сеет деле своего тела, пожне тело тление. А той, кто сеет деле духа, пожне от духа житье вечное. И робячи добро, не будем журиться, бо у свой час пожнем, коли не ослабеем. Да и покуль маем час, будем робить добро увещим, а найбольше своим поверой. Коли мы будем сеять скупо, то будем пожинать скупо. Коли богато, то и будем пожинать богато. Бо все ж таки наше життя тільки часове. Мы только будем тут. Сколько годов мы не ведаем, Бог один ведает. А покуль мы тут, мы повинны жить для Его славы. Для Его справы так само. Как мы знаходили свое место и виконували то, что Бог кладет для нас. И Он дает нам здольности, таланты, и мы повинны уживать это для славы Господней. И это будет в контексте этой суполки. И той суполки, где мы, верников, где мы ходим, мы повинны отыгрывать свою роль и робить то, до чего Бог кличе нас и дает нам можливість. Вы можете спевать, можете допомагать кому-то, служить здесь, за кого-то помолиться, рассказать іншим людям про Бога. Все это дается нам для того, как мы могли сеять не телу, а духу. Деле духа. Той, кто сеет деле духа, это значит для Божьей справы, так? Пожне от духа життя вечное. И мы чекаем того дня, когда не будет никаких слез, будет только радостно. Когда Он принял у свое небесное царство и на веки вечные. Мы готовы это принять, але треба до этого, покуль мы тут на земле, працевать. И уживать то, что Он дает нам. Бо Он дает нам силу зароблять. И когда Он дает нам силу зароблять и робить такие, то, что дает нам заробок, это значит, мы повинны так само давать Ему свое життя, давать свое життя и робить то, что будет служить Его на справі. Які уроки з усього этого? Ті ми вдячні Богу за все Його добрословення. Само життя Він дає нам. Здоров'я Він дає нам. Ми живемо в багатому краю. Ніхто з нас не голодає. Ми одеті. Это подяка Йому за это. Все, що ми можемо робити. Ті розумові здольності, які допомагають нам виконувати свою працю. Навіть ті мускули, які робити некую фізичну роботу, це йде від Його. Він дає нам силу для праці. Ті ми вдячні Богу за те, що Він дає нам дар збавлення, що Він у своїм слові наставляє нас, Він дає нам інструкції, як ми можемо жити і як нам треба жити. Ось чому вельми важливо нам читати Слово Божие, бо про Слово Божие Бог заговорює до нашого серця. Ми чуємо голос Божий, коли ми читаємо Слово Ісуса Христа, коли ми читаємо Слово, записане Божие пророками, Він заговорює до нашого серця і веде нас на шлях, як ми виконували Його волю. Ті ми щодро ахвяруємо скоротками для Господньої слави у підтримку Його діла тут на землі. Ось це все буде учитуватися, коли ми прийдемо у Небесне Царство. Будем сеять скупо, то и само дастся нам. А коли мы будем сеять богато, то и дастся нам в будущем. Не будем забываться Бога, а будем прославлять Его своими талантами, своими можливостями.
каб мы могли так само приймати уділ у ягоній справі. Закончу тільки одним. Мне подобається це слово, я це завжди, як наставлення для кожного з нас. У першому посланні до Коринфянам апостол Петр пише: «Не хочу, как вы не ведали, браты, что наши батьки все были под облаком, и все прошли праз море, и все в Моисее были охрещены в облак и в море, и все ели ту же самую духовную страву, и все пили то же самое духовное питво, бо пили из духовной скалы, что и шла за ними, скала ж была Христос. Але Божий стих не подобал Бог, бо яны полегли в пустыне. А гэтые події стали ще прикладом для нас, каб мы не были пожадливыми на лихое, як захотели яны, не бавиться и не будем робить распусты, як некоторые из них отдалися распусте. И в один день загинуло 23 тысячи. И не будем выпробовывать Господа, як некоторые выпробовывали и загинули от змеев. И не наракайте, как некоторые из них наракали и загинули от знищальников. А все это отбывалось с ними, як приклад. И написано, это было для научания нас. На усяких зышлися концы венков. Тому той, кто думает, что он стоит, нехай глядит, как не упасть. У яким стані я перед Богом тепер? Кожен з нас повинен це питання ставити перед собою. У яким стані я перед Богом? Ці я уживаю то, що Він дає нам, дає мені особисто, здольності, розум, мудрость для Його слави, для Його справи. Ці я все це приймаю як від Його судячністю і уживаю, як прославити Його ім'я. Нехай Господь допоможе кожному з нас прийняти це слово як приклад для нас. І ми будемо сподіватися на Господа. Нехай це відбудеться у наших життях. Амінь. Амінь.